З нагоди 159-ї річниці від дня народження Івана Франка до пам'ятника Каменєреві поклали квіти. Десятки тернополян прийшли вшанувати поета, читали вірші, адже його слова залишаються актуальними. Поет, прозаїк, драматург, вчений, етнограф, фольклорист, історик, філософ, соціолог, економіст, журналіст, перекладач, громадсько-політичний діяч. Іван Франко – знакова постать в українській історії. Його твори – вічні, слова пророчі. Упродовж своєї більш ніж 40-літньої творчої активності Франко плідно працював як письменник і перекладач, літературний критик, публіцист, багатогранний учений. Його творчий доробок, писаний українською, німецькою, польською, російською, болгарською мовами, за приблизними оцінками налічує кілька тисяч творів загальним обсягом понад 100 томів. Усього за життя Франка окремими книгами з'явилося понад 220 видань. Серед них більш ніж 60 збірок його оригінальних і перекладних творів різних жанрів. Лише частина спадщини великого українського письменника опублікована в 50 томах, що є лише половиною творчого доробку Івана Яковича Франка. Але й при цьому вражають незвичайні здобутки. 7 томів оригінальної поезії, 6 перекладної, 9 томів оригінальної прози, 2 томи драматичних творів. Іде в світі та я сила, що в бігу і спинила, щоб згасила мов вогень в розвідняючийся день. Ці слова з твору Франка, вічний революціонер, напевно, багато хто з нас пам'ятає ще з шкільної парти. Але в них відображена вся суть, ідея вічної стихії. В ній суть українського народу, його прагнення жити, боротись і творити. В ній прагнення українського народу жити, будувати свою історію своїми руками на своїй власній землі і долати будь-які перешкоди. Книга «Тарас Шевченко. У пам'яті поколінь», видана у Тернополі, здобула всеукраїнську премію імені Івана Франка 2015 у номінації «За кращу наукову роботу в інформаційній сфері». У рамках конкурсу було визначено переможців у 4 номінаціях, тому це вагоме досягнення для нашого міста. Лауреатів премії нагородили відзнаками. Мені вдвічі приємно, що цю перемогу отримала книжка, яка присвячена Тарасу Шевченку. Премія Івана Франка у даному випадку поєднала двох геніїв української нації – Тараса Шевченка і Івана Франка, без яких ми не можемо собі уявити історію України, без яких ми не можемо собі уявити майбутнє України. У порядниками книги «Тарас Шевченко. У пам'яті поколінь» є громадський діяч Євген Філь, голова Тернопільської обласної організації Національної спілки журналістів України Микола Ротман, Олександр Гуцелов. Книга видана двома мовами – українською і англійською. Якби саме велике страждання могло тебе в країну відкупити, було б твоє велике панування, якому ти не мусила вступити. Якби могучість, щастя і свобода вимірилося в мірі кров з очей з народа, скажи, хто з тобою суперництво без зніс? Іван Франко. Я в першу чергу хочу подякувати всім, хто долучився до тої книжки. Більше століття минуло, а у творах Івана Франка чимало перегукується із сучасною історією України. Це наблизило молодь до вивчення його творчості. Офіційні заходи завершилися, вірші Каменяра читали і тернопільські поети.